Ну що ж, усім привіт, хто завітав на цей стрімчик. Я тут ще розбираюся із чатом Твіча, я ще поки що не в курсі, як він працює, як його приєднати, щоб він тут якось та й чіплявся до цього всього. От, ну якось так. Отже, в принципі, навіть ніде не анонсували. Бачу, люди прийшли, уже 13 чоловік нас дивиться. Це, напевно, рекорд для Твіча, тому що ніхто ніколи стільки не дивився. І буквально за декілька секунд прибігла ціла пачка людей, за що всім дуже-дуже вдячний. От, буквально, я думаю, для початку буде десь годинка цей стрімчик. Ось, я не знаю, як це воно зайде, чи не зайде взагалі. Оскільки, як ви знаєте, ну, хто вперше, напевно, той не дуже знає. Ось, гра досить специфічна, але тут є багато цікавих фішок. Помаленьку про всі їх будемо говорити. Ось, тому що я сам ще не знаю всього. Я сподіваюся, що зараз працює. Отже, почнемо з чого? З цього всього турніру. Турнір, в принципі, не знаю, я, здається, забув боту дати можливість скидувати постійно, як це називається, турнірну таблицю чи що? Ось треба буде. Ну, це пізніше я все цим буду займатися, тому що я от, наприклад, над тим анонсом, який там на Ютубі з'явилося, дуже-дуже довго мучився, можна сказати, його монтував півдня, замість того, щоб чимось корисним займатися. Так, тільки треба, давайте. Комусь цікаво, можете дивитись, це буде турнірна таблиця. Ось ці люди всі беруть участь в цьому турнірі. Ось, це не PvP, це у нас кар'єра. Кар'єра, давайте, напевно, вже гру будемо запускати вовленько, щоб це все бачити. Просто проблема там, ну, є деякі проблеми з цим всім, але думаю, що повинно все виправитися. Все повинно. Я вірю. Так, напевно, цю музичку поки що також приглушимо. Ось, музику треба буде зробити і все інше. Все буде, якщо я, звичайно, буду стрімити на Твічі, то все воно буде працювати, все буде розвиватися. Головне, щоб люди дивилися, ось тоді буде ок. Так, заставочка, ось, заставочка є. А чат на Твічі що не працює? Що таке? Ну, щось вантажить? Та ну. Ну, не бачу, щоб відображалося. Отже. Ох. Всім вдячний, хто вже приєднався. Напевно, щось треба якийсь анонс зробити ще десь. Ось, і потім я вже піду до коментарів. В принципі, ми тут можемо якраз спілкуватися спокійно. Ці відео, я не знаю, чи вони будуть десь на Ютубі, чи десь заливатися, чи щось в тому роді. Швидше за все не буде. Тому, у кого є просто бажання поспілкуватися, можете приходити на ці стрімчики. Вони періодично будуть, тому я сподіваюся, що всі підписалися на Twitch канал, ось, тому що вони будуть, ну, я планую кожного дня, хоча б з годинку, а далі буде видно. Тут чим більше граєте, тим більше буде у вас шансів щось зробити. Я поки що поставив 200 бітрейт, не знаю, можливо, ще менше треба буде поставити. Якщо це так, то давайте кажіть і будемо ще менше спробувати, наприклад, на наступний раз. Так. Так, поїхали. Так, я ще на Стімі оголошу, що у нас там іде. В принципі, і в ВК треба було, ну, але давайте пізніше. Отже, а де музика? Де музика тут пропала? Я щось не розумію. Добре, давайте цю умікнемо, щоб щось хоч було. Так, коли початок? Да, в принципі, вже би повинен був, але помаленьку якось будемо розробляти. Ось. Привіт. Ось, як бачите, розробник тут також є у нас. На нашій трансляції знаходиться і розробник, який, в принципі, я з ним і спілкувався. Ось, можете запитувати всі речі, які вам цікаво. Ось, будете знати, що планується, що не планується. Отже, зараз з'явилася така штучка, ось ця менюшка, тут якраз створювати нову гру і тому подібне. Я не знаю, воно, здається, тут внизу мало з'явитися, але я не бачу, напевно, після того, як нову гру створюю, чи що, ну, побачимо. Ось, і в принципі, вибрати модифікації, що? Що це таке? А, для всіх країн, які існують, чи що? Це я не знаю. Англія. Іспанія.
Я сподіваюся, що я все ок роблю. Призначити всім, відключити всім. Ага, ага, зрозуміло, значить всі модифікації, які в мене є. Тобто тут один раз запускаємо і все. Всі будуть в команді, а під яким номером це визначить у нас, напевно, ця програмка сама. Тому що всі, хто зараз є в чаті, всі автоматом потім стануть гравцями команди. Отже, окей, здається все ок, здається нормально, я так розумію. Індія, а до чого тут Індія, я не розумію. Ну добре, давайте поїхали далі. Отже, створити новий клуб або існуючу команду. Я думаю, що ми будемо створювати команду. Так, ми, звичайно, шукаємо Україну. Отже, Україна. Україна, Прем'єр-ліга. Що? Я вибрав, але тут пише, значить, чекайте, щоб я покинув після закінчення сезону. Ну, якось так. Так, музичка вже з'явилась, тому тут спускаємо і будемо дивитися. Добре, давайте далі. Окей. Ну і як будемо? Краще підпишись на інший мод, а можна повернути? Схоже, повернути вже не можна, так? Я так розумію, що не можна повернути вже нічого зробити. Скасувати не можна? Якщо я хочу скасувати, щось по-іншому робити. Нічого. Нічого. Ну, пізно! Пізно! От так неінтуїтивно трішки це все відбувається. Тобто я можу нажати тільки окей. Ага, можна. Добре, добре, давайте назад. І підпишися на інший мод для Англії. Добре, давайте шукати тоді. Завантажити ще. Мені кидає. Коли матч, та в принципі тут постійно матч, ось якась, ага, ось і англійська. Окей, англійську вибираю. О, є англійська. І, а що за Індія? Чому тут Індія є? Відключимо мод Європу, все ок, все зрозумів, але Індія. Індія, для чого Індія? Підкажіть мені. Чат же, що чат? Що чат? А, читати? Ну я читаю, читаю. Все ок, читаю чат. Все нормально. Чомусь сама по собі музика відключається в грі, оце мені не дуже незрозуміло. Ще можна, так, ще можна, я все бачу тільки, куди мені, де мені Індію подіти? Що мені з нею робити? А, ось чемпіонат України, тобто тут різні є, є з логотипами, є просто... Ну давайте, напевно, цей, Юкрейн. Ось є російська, іспанська, індійська. Ну, ок. Думаю, що це нормально. Отже, ще раз створюємо. Вибираємо собі українську лігу. Ну, це, напевно. Ось. І далі треба створити. Далі треба створити і треба назву команди. Давайте пропонуйте, в кого є які ідеї. Пропонуйте назву команди. Я ще поки що проанонсую у ВК, що ми вже стрімимо. Можливо, хтось ще прийде. Ти підписався на бот, який заміняє команді Індії. Ага, окей, давайте ще раз. Ну так, тут деколи був... Оце заміняє, а це стандартна Індія. Це стандартна Індія, це заміняє. Ну ок, добре, давайте тоді пропонуйте, як назвати команду, щось пов'язане з Україною. У нас був Тризуб і була Україночка. Я ще зроблю анонс. Щоб люди з ВК прийшли, а то я там запостив, все одно питають, а що, вже прям зараз, чи коли, чи ти будеш ще робити додатковий анонс? Виявляється, ще не дуже в курсі, що відбувається. Ну, але сподіваюся, що зараз розберемося з цим всім. Отже. Так, так. Все закрити лишні, все відібрати. Євро для стрімерів. Так, поки у нас немає, знову включаю цю музичку. Треба дійсно музички накидати. Ось, але якоїсь без авторських прав, тому що все ж я планую, напевно, на YouTube інколи закидати. Ось, якщо я так зроблю, то буде все печально. Якщо я зроблю
будь-яку музичку. Ну, хіба що, якщо не закидувати на YouTube, просто там вже бачив, пачка людей просили, що давай все одно на YouTube закидуй, а то буде все не дуже прикольно. Ось, якось так. Мені одне на Твічі не подобається, що тут оновлення кількості глядачів, які нас дивляться, оновлюються дуже-дуже довго. Просто неймовірно, як довго. Я зараз буду коментарі читати, я тільки от закину сюди анонсик. Ось так, все, поїхали. Поїхали повертатися на Батьківщину. Отже, на цьому екрані показуються всі моди, на які ти підписаний. Тризуб. Тризуб вже був. Нічого з неї не роби. Добре. Карпати Львів, Ярославль. Назви Вареник. О, Вареник досить цікаво. Полмеха. Сало. Сало і Вареник мені подобається. Львівські козаки. Ну, львівські це якось занадто. Залиш стандарту Індію. Я залишу, здається. Окей, добре, стандартна Індія. Отже, або сало, або Вареник, що щось в тому роді. Ну, львівські не дуже, тому що ми все ж то займаємося не однією командою. У нас різні. Реальні імена всього 10, але реальні лого є, давайте це, напевно. Львівські козаки, так, ну не всі зі Львова же ж, люди, не всі зі Львова. Смайлик, хто за львівські козаки? Козакс, можна дійсно просто козаки тоді? Козаки, чому би ні? Просто козаки. Нас була україночка, був тризуб, ще не вистачає. Українські козаки, ну, козаків більше нібито й немає. Добре, добре, давайте будуть козаки. Це раз і назавжди ми називаємо. Може, там можна і перейменувати, не знаю. Здається, можна. У нас будуть козаки. Козаки. Міняємо лого. Вибираємо лого, тут ще багатько всього цікавого повинно бути, напевно. Що нам підходить до козаків? Павло Димич, дякую за підписку на Twitch. Ось така штука у нас вискрибує, якраз до команди козаки підходить, ні? Якраз ідеально просто. О, ця гармата у нас буде козаків. Фон буде у нас... Давайте якийсь ось такий, наприклад. Якийсь ось такий. Кольори, звичайно, стандартні. Ось нічого я змінювати серйозно не буду. Ну, або ось так, або ось так. Ось так, мені здається, покраще. Добре, з цим розібралися. Зберегти... можна завантажити ще? Ох, окей, добре. Вже пізно. І форму змінюємо. Так, форма. Так. Там-пам-пам-пам-пам. Давайте якісь ось такі кольори понакліцуємо. О, нормально. Шорти ще треба поміняти. То якісь занадто зелені. Я хочу якісь ось такі. Добре, з шортами розібралися, і тут, ага, ага, ось так, ось такі шорти будуть, гетри ще змінити, щось зелених дуже багатько. Так, тут вже просто музичка з'явилася, тому я відкручую це все, ось і тут якось так. Тут ще виїзну треба, добре, якби можна була одна кнопочка і виїзну просто якусь копіювати. А мені здається, також можна там все поміняти, якщо що. Якщо ви хочете, то можна поміняти це все. Ось, якісь кольори ось такі два. Шорти, давайте ось так. Я, в принципі, не буду дуже сильно заморочуватися, як говориться. Просто ось поставлю, та й усе. Гетри, ну ок, все. Будуть у нас така команда. Добре, з цим розібралися. Вийшовши, скасувати... Все одно вийти? Ні. Скасувати ні, зберегти і тоді вийти. Добре, далі. Далі, продовжуємо. Отже... Починається, нарешті ми дійшли до цього всього. Я сподіваюся, що в мене тут все ок, що в мене тут все працює, ключ для нагород нібито прийнятий. Тут у нас інша трішки версія гри, чи ви побачите зазвичай, якщо ви граєте. Зверху основна фішка, яка... З якої тут половина людей, напевно. Ми можемо виграти ключі. Отже, ми можемо виграти 3 ключі для цієї гри, вони будуть випадати десь в чатик. Ось, якщо ми наберемо 100 балів. 100 балів, це мається на увазі, нам треба вигравати, перемагати і тому подібне. Тут можна подивитися, за що даються бали. За перемогу 1 бал, тобто це буде досить довго, поки ми наберемо, але я сподіваюся, що ми зможемо. Чемпіонат Європи. Тут чемпіонат Європи, це загальна статистика усіх гравців. Бачите, якийсь грек
на першому місці вже 130 балів набрав. Він поки що чемпіон, можна сказати. Далі іспанець, це реальні інші, можна інші сказати, стрімери, які також грають. Ось троє є. Досить мало поки що появилося, там, здається, 12-14 чоловік було, поки що троє. Я потім тут також з'явлюся після першого поєдинку. І наступне. Наступне цікаве, це ось ця штука. От зараз пише, що тільки передплатників, треба було, напевно, це поправити на підписників, тобто локалізація. В чому полягає ця штука? Зараз гра сама дивиться, хто є у нас в чаті. Хто є у нас в чаті, і пише, що у нас є зараз 18 чоловік. Ось ці 18 чоловік, ще в мене пише, що в чаті 20, ну це таке. Я можу зараз призначити, і автоматично вони з'являться в команді. Давайте подивимося, як це все буде виглядати. Отже, наші козаки. Наші козаки. Якісь Клименко, всякі Оскар і тому подібне. Ось, а зараз ми зробимо таку штуку, ми просто натиснемо ось цю клавішу, і всі, хто є в чаті, відразу будуть нашими гравцями. Окрім цього, на трансфери будуть люди також закидуватися. І окрім цього, в школі юніорів також буде все автоматично, не треба нікого позначати. Давайте жмемо кнопку «Призначити». І зараз в чаті 18 пише, і вже ми половину команди своєї, можна сказати, призначили. Тільки я вимкну, так, щоб мені не турбував мене Steam. І поїхали дивитися. І тепер дивимося. Отже, всі люди, хто тут були, тепер у нас знаходяться в команді. Павло Думич, напевно є такий. Руку підняти, не знаю, плюсик поставити. Як в школі, перекличка. Павло Думич, воротар наш, голкіпер. Далі Снайл Скін, захисник. 28-річний. Вовчик. Вовчик це у нас, я так пам'ятаю, Володя Женчук. Ось він наш захисничок. Далі Денчик ЮА 0451. Ще один наш захисник. Діджей Ложка. Також захисник. Асістент Свен. Також постійний користувач. Я також пам'ятаю. Півзахисник. Ягуар. Також пам'ятаю. Файна Забавка. Також ось у нас півзахисник. Даніл Демократ є. Войден, Райпер, також знаю, хто це, Дарк Лорд, Лозіл і Олександр 021. Це у нас вже запасні гравці. Отже, ці всі люди у нас грають в основі. Окрім цього, давайте подивимося, що тут на трансферах робить. А, на трансферах воно ще не появилося. Як тут змінити, щоб ми могли... Ага, ось на трансфери. Можна сюди? Сюди не потрібно? Значить, вони з'являються на трансфері. Натискаємо цю клавішу, ось, і всі люди, хто були зараз, не позначені, от Антікос, це якраз розробник Football Tactics, він знаходиться в чаті, він тут. Найчбот, наш бот, який там слідкує за порядком, також тут. І Bottle of Ram. Всі ці гравці, всі ці люди у нас тут. Нормально, нормально. І починаємо, напевно, грати. До речі, тут ще є така фішка. Ще одна фішка, треба розібратися з цим всім. Ось, і я поки що не в курсі. Вигуки в матчі, тобто вигуки футбольних фанатів. Скільки глядачів має повторити? Що це таке, я не знаю. Напевно, ви пишете, що в чаті вони вигукують, чи що, щось в тому роді. Можливо, зараз пояснять більше, як що і до чого. Ось. Я щось не дуже розумію. Далі мотивація футболістів. Тут, я так розумію, якщо хтось щось там вигукує один раз, то футболісти на 100% більше. Тобто все, що ви в чаті пишете, все буде впливати на команду. І налаштування голосування. Тобто, ми можемо будемо голосувати все, що відбувається в чаті. Наприклад, точніше в грі, там буде якась ситуація така, яка вам потрібна. Чи нам потрібно? Ми не будемо знати, що в ній робити. Кожен в чатику пише там якусь клавішу, один, два і так тому подібне. І буде ось за 90 секунд ви всі маєте можливість голосувати. Ось проголосуєте, якщо максимум 3 людини будуть, то ще скільки голосів для вибору дій? Тобто 3 голоси треба буде. І ми так будемо визначати, що буде. Давайте, в принципі, подивимося, що це таке. Я не знаю. Я нікого міняти не буду, просто давайте грати, подивимося на практиці і все. І все. Рік 24, так, наче ок. Отже, оле-оле, ось дивіться, вже хтось кричить, і оце Даніл Демократ крикнув оле-оле в чатику. І ось, в принципі, всі глядачі, які є, пишуть зараз в коментарях, це все з'являється туди. Я не знаю, чому тільки саме оле-оле, ось, я не в курсі, добре. Ага, ось така штука. Давайте, в принципі, тоді можемо зробити, можна голосувати, можемо поставити...
Вигуки 2 постав. Піу-піу! А можна змінити? Ні, тут змінити не можна. Добре, пізніше тоді поставимо. Відсотки постав 100. Поставив. І тепер голосувати. Давайте поголосуємо. Куди, наприклад, хто там буде? От Ягуар зараз у нас із м'ячем. Голосуємо! Напишіть в чаті номер, щоб вибрати клітку. Давайте, пишемо номерки в чаті, куди ви хочете, щоб наш Ягуар пішов. Ну, просто потестувати. Це цікаво, це ж круто. Мені здається, що це дуже-дуже круто. Зараз дійде і будь-яку клітку, куди ви хочете, щоб пішов наш гравець, ставите. Ставите сюди номерок. Чесно, я поки що не знаю вигуки, що буде. От, пішли голосування. Один, два. Хвилина 30. А чому хвилина 30? Кажуть тут, а проголосувати, що мені щось сюди. А якщо я ще напишу в чатику, що буде? Давайте також на одиничку. Оп. Пас на ліс. Ага, всі за пас, всі за одиничку. Отже, все, передачу зробив сам по собі. Демократ-чемпіон, хтось там, хтось на вигуки і тому подібне. От така саме штука тут є. Тобто, взаємодію зробили таку конкретну із чатиком, і це, думаю, це прикольно. Давайте ми будемо пасувати. Я поставлю собі тихесеньку музичку, хай собі там грає. Ось, а ми будемо грати. Голосувати поки що не будемо. Давайте просто забивати. Точний удар або сильний. Давайте точний удар. Ось щось погано сьогодні у нас почало наше ведер, сорі, не знаю, як правильно називається. Що він скаче? А, ведер танцює, хтось крикнув, ведер 2, і ось він тут. Блін, як це круто зроблено, от дійсно, для людей, які частенько в наш чаті знаходяться, ось, це буде цікаво, якщо ви ще розумієте, що йдеться в грі, що тут робити і тому подібне. Так, давай ще разок б'є, і гол! Перший гол, в принципі, якось так. Наше завдання – це просто максимум матчів зіграти, максимум перемог зробити. Чим більше ми переможемо, тим буде крутіше. Отже, тепер вже закінчилось це все. І ви можете просто якісь вигуки викликати, і це все буде от вперед до перемоги. Зараз подивимося, чи воно з'явиться, це все вперед до перемоги. От, треба гол! Треба гол, хтось кричить. Антікос кричить, треба гол, і дійсно відбувається це і так. Так, далі. Ага, зрозуміло. Я трішки відволікся, тому що тут багацько всього. От, давай, Алекс. Багацько всього цікавого. Я не тестував в загальному з цими тестами, з цими вигуками і тому подібне, і тому виглядає досить круто. Головне зараз нам не пропустити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішла атака! Удар, але наші футболісти все ж змогли втримати. Снейскін підхоплює м'яч, подача кудись там, напевно, на Свена. Ох, як не точно, що ж це таке? Ну, Вовчик, давай, Вовчик, ветеран наш. Колись наші українці, він же закінчив свою гру. Я чесно, я поки що не в курсі, от я забив, хтось кричить. Ну, круто. Отже, я ще не в курсі, коли вони викрикують, а коли не викрикують, що це потрібно. Там от КОС, розробник гри, казав, що треба змінити на двійку. Суддю на мило. Так, останній наш хід, і треба дивитися вже трішки грати, тому що я відволікся конкретно на все, що тільки можна. Контроль 19. Давайте на Райпера. Якось так. Кінець тайму. Козаки тащіть. Отже, перший тайм ми завершили. Давайте зробимо заміни. От хто у нас тут є? Захисники 2, наприклад. От замість одного втомленого Снайлскін і замість Вовчика виходить Озіл. І Олександр виходить замість Уедена, який забив гол, але він втомився. Будемо робити постійно заміни і починати другий тайм. Найбот говорить, щоб не забудьте підписатися на канал. Якщо хтось ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Не забудь підписатися на канал, це Найбот тут кричить. Просто на цьому сидить. Але нас мало поки що глядачів, як бачите, досить мало. Не прийшли на стрімчик. І все печально. Так, отже, нападаємо на них. Що тут? Скотилося, так, скотилося.
Давай, Ягуар, дев'ятку, підкат можемо, підкат, давай, в підкаті, молодець, Ягуар! Супер! І в нас ще є два ходи, пас на демократ-чемпіон, от Олександр з м'ячем, і буде пробивати, ну... І гол! Олександр забиває ще один гол, і ми вже 2-0 перемагаємо. Якісь там досягнення навіть отримали, чи там, я не бачу, тому що мені заступає чатик, але ми забили гол, і ось Олександр тут радує, як бачу, що Олександр і в чатику також радується. Так, що тут нас далі? Ага, суперник намагається щось робити. Так, поїхали сюди. Добре. Що, ще раз на Олександра? Олександр сьогодні у нас буде супер тьоска, до речі. Ще один удар. І Олександр забиває другий гол. Налаштування треба поставити два, тоді на стадіоні будуть видні лише ті фрази, які були написані двома різними глядачами підряд. В цьому випадку на стадіоні фрази будуть заставлятися рідше. Якщо хочеться частіше, то хай буде один. Ага, зрозуміло. Ні, ну, не знаю. Нібито прикольно, що багато таких фраз. Це урізноманітнює гру, тому що вона якось неодноманітна. А ще як почнуть писати різні фрази, а не тільки одинакові, якщо всі в'їдуть, що це таке, і як з цим діяти, це взагалі круто буде. Так, отже. Привіт всім! Хто там кричить? Матхак! Прийшов на стадіон нас Матхак! Давайте всі станемо і кричимо Матхак! Це весело, як мінімум це весело. Як мінімум це весело, і це вже прикольно. Ще просто даремно. Наш Олександр просто крутий, крутий товариш. Він, до речі, півзахисник. А, мені треба було, напевно, тактику змінити. Тому що в мене півзахисник знаходиться в нападі. Демократ-чемпіон, дайте йому пас. Я не знаю, чи він чемпіон. Чемпіон козаки поки що. Олександр пробиває ще раз. І 4-0! 4-0! Оце так. І 87-ма хвилина. 87-ма хвилина. Поки що це, звичайно, ми аматорська ліга і все ок. Так. Ага, тобто от пишеться навіть декілька різних глядачів повинні написати в чаті одну і ту ж фразу підряд, щоб вона з'явилася на екрані матчу. Це від мене пишеться, але це не я писав. Це пишеться від того, що гра поєднана із Твічем. І тому. Отже, ми перемогли 4-0. Так, музичку скручуємо, закінчуємо поєдинок. Ось, і дивимося, що у нас тут сталося після першого поєдинку. Файна Забавка отримав новий рівень, 15-й. Данил Демократ, 17-й рівень. Ось, до речі, Олександр, звичайно, перший гравець поєдинку, три зірочки, тому що забив три голи, Ягуар і Веден. Окей, підсумку 250 грошей, все як зазвичай, і можемо подивитися на турнірну таблицю. Тут тільки 8 команд, якось мало. Отже, як бачите, ми один бал отримали, нам ще все лишилося 99 балів, щоб в підсумку мати один ключик. Ну, він десь там в чатику потім випаде, напевно, також від мого імені. Що стосується тут? Скільки гравців має повторити? Двома різними глядачами підряд. Якщо хочете, щоб частіше, то хай буде один. Нехай буде один. Голосів вибору. От про голосування я ще також не дуже зрозумів, але нібито все нормально. Три гравці у нас нових якихось з'явилися. Давайте ми ще призначимо на трансфери, хай будуть. Окей. І можемо там, наприклад, прокачати свою команду помалесеньку, подивитися, що як і до чого. Нападники. А, це у нас півзахисник був. Думаю, нам треба когось придбати. В нас є гроші. 50 тисяч. Давайте ми когось придбаємо. Давайте ми придбаємо Антікоса, тобто розробника гри. Придбаємо за 1930. Я думаю, що ніхто не буде проти, що ми його придбаємо в свою команду. За 1930. Окей, ми купили. Він вже з нами. Далі. Найчбота. Найчбота поки що купувати не будемо. Якийсь слабий взагалі. 40 коштує, 27 років. Ну, слабачок. 1, 2, 3, 4, 5. Ще 5 людей, які у нас зараз не в команді, але які були десь в чаті. Ось вони саме тут. Можемо ще також когось придбати. Я не знаю кого.
Самого дорожчого 26 років. Ну, давайте для початку прокачаємо команду, а потім підемо далі. Розвиток. Розмір стадіону. Давайте для початку розмір стадіону, щоб у нас був покращий стадіон, щоб там були цікавіші вигуки і тому подібне. Далі. Помічник тренера. Перший помічник скаута. Школа юніорів. От. І школу юніорів покращимо, це нам потрібно. І перший помічник скаута. Також ось це. Все. Ми витратили фінанси на це. І давайте ще один матч зіграємо. Відразу не будемо тут довго сидіти чекати, тому що тут головне по максимуму, по максимуму. Не тягне мій 3G цей твіч. Крути кільце, більше не дивлюся, на жаль. Шкода, медхак, шкода. От нас би дивились на твічі, дали би нам партнерку. 400 людей, чи скільки там дивилися. Бо було б все ок, а так я нічого не можу зробити, на жаль. Отже, Чегловського якогось атакує, асістент Свен. Що за почти покидають? Ой-ой-ой, а що це за ой? Що воно так часто? Чому воно так часто це ой? Ну, як бачите, гравців, то є вболівальників вже побільше. Вже можемо щось робити. До речі, погано, що у нас форма практично дуже схожа на те, що у нас нас є в суперника. Так, далі. Демократ вперед. Відібрали ми, наприклад, нарешті м'яч. І можемо кудись віддати цей пасик. Так, ще разок музичка. Я навіть не знаю, куди тут пасувати. У нас два ходи. Можемо на Ягуара, в принципі, паснути. На Ягуара не точно. Коли у нас контроль хороший. 19. Можеш ти повернутися назад? Так, що назад. Ну, я поставив всього 200. Я, в принципі, наступний стрім, не знаю, або сьогодні десь ввечері, вночі буде. Хоча я сумніваюся, що хтось вночі буде дивитися. Або завтра вже буде наступний стрім. Треба було 2 поставити. А чому та ж сама фраза 2 рази? А проти кого ми граємо? Це теж стрімери? Ні, це не стрімери. В чому суть цього всього? Можливо, ви пропустили, не почули і тому подібне. Тим часом забили гол. Ми граємо кар'єру. Ми граємо кар'єру. Наше завдання набрати за 8 днів максимум балів. За кожну перемогу, за якісь там різні досягнення ми отримуємо бали. Всі стрімери грають кар'єру. Саме такий стиль. Ось наша кар'єра – це з нижчої ліги, з аматорської і до найвищої. Так, добре. Тут що у нас? От, незважаючи на те, що погано так зіграв снайскін, але все ж нормально пішло. Пасуємо на асістена. Далі на... Хоча останній хід. Ні, останній хід, значить треба в когось, кого хороший контроль. 19. А давайте назад. Назад так назад. Чому би і ні? Так. Вони вирішили все ж залишити це все. Ось, тобто на нас не атакують, нам віддали наш хід. Знову пасуємо. Стадіон більший. Ну, стадіон тут більший, так, але все ж, чому по 2 рази фраза, я щось не розумів. І то ще двічку поставив чи що? Ще один удар, я думав, що знову буде гол, але на жаль. Отже, перший тайм закінчився, давайте відразу заміни. Давайте поставимо антикоса на ворота голкіпера. Хай подивимося, як антикос зіграє. Півзахисничка, ось асістент втомився, захисничків. Ось, один втомився. І другого захисника... А, більше не можемо, у нас 3 заміни. Добре, другий тайм. Поїхали. В принципі, дивіться, тут така штука, що якщо в нас все поєднано, то навіть на екрані не треба чату. Я не втомився, каже асіст. Жен, ви що на трибуни сидить там на трибунах і кричить, я не втомився, ви що, випустіть мене назад.
Олег Нанівський, дякую за підписку на Twitch. Треба буде поставити також на трансфери. Щоб на трансферному вісні був. Ну я сумніваюся, що партнерка колись буде взагалі, чи що це в принципі реально. Я думаю, що це нереально фізично, просто нереально. Хіба що Ютуб колись щось змінить. Ну от просто дивіться, те, що два однакових повідомлення, це не дуже прикольно. Це не дуже прикольно, коли два однакові повідомлення, а тим більше ще ось до антикоса, як пропозиція. Можливо, обмежити, щоб по фразах, ну там, наприклад, повинна бути кількість символів. Якщо перевищує, то це повідомлення не з'являється. Тому що якщо повністю все повідомлення вистрибується, якось не дуже прикольно. Якщо там ура, гол, ще щось в тому роді, там давай швидше, тоді ок. Але коли все повідомлення, це якось не дуже гарно виглядає. Тим більше, якщо воно повторюється, це взагалі мовчу. Навіть не повторюється, все одно, на мою думку, це якось занадто. Особисто моя думка. Можливо, хтось не погоджується, але все ж. По 40 людей дають партнерку? Ні, це неправда. Я знаю дуже багато стрімерів, які мають сотні, але не дають. Він, можливо, стане молодим гравцем в команді. А, точно, точно, я забувся. Я ж це читав. Тобто нових не треба, це тільки старі, напевно, треба на трансфери виставляти, а ось нові підписники, вони будуть у нас молодими. Кінець матчу, 2-0, ми перемогли, другий поєдинок, ми вже 2 бали заробили. І мені здається, як мінімум, також ще одне, в турнірі, мені здається, щоб почати заново лишення. Тому що можна перегравати 150 разів, поки ви не виграєте. Тому я би цю клавішу забрав, ну як мінімум в турнірі. А якщо ви самі для себе граєте, то ок. А тут це вже буде не дуже гарно, тому що завжди буде перемагати. Ну так, в підсумку тут переможе швидше за все той, в кого є найбільше часу, хто буде симулювати і тому подібне. Мається на увазі матчі симулювати, а не просто грати всі. Ось. Ну, але мені здається, що як мінімум клавіша переграти вона лишня. Отже, ми знаходимося на третьому місці. Вітаємо нових, напевно, підписників, так? Отже, ще така штука з'явилася. Супер, супер, я навіть не бачив. Але все ж переплатників треба підписників змінити. Отже, Конопля 1994 і Олег Нанівський. Ось навіть на стрімі не потрібно, щоб воно з'являлося там, це повідомлення. У нас просто буде після кожного матчу воно з'являтися. Ми постараємося, щоб вам було цікаво з нами. Супер. Ну, багатько цікавого. У нас вже 2 бали. Подивимося, що тут у нас чемпіонат. Я знаходжуся на 4-му місці, тому що я зіграв всього 2 матчі. А що це одиничка? А, це, напевно, скільки гравців з команди, з країни, точніше. Ось хтось 14, хтось 149, дуже-дуже довго грає. Добре. Давайте наступний матч. Будемо далі грати. Так, симуляція відключена. Так, відключена? А, ну тоді вже ок. Якщо відключена симуляція, це добре. Але все ж, мені здається, що ця клавіша це лишнє переграти. Так, музичка. От потрібно ще, щоб музика якась грала. Ну, або відключити її абсолютно. Ну, це вже суто до мене. Я якусь пошукаю музичку, яка би постійно грала. І, напевно, з гри я виключу. Щоб постійно була якась музичка, щоб було б цікавіше. Не забудь підписатися на канал. Це у нас Найчбот, напевно, кричить. Один новий підписник кожні півроку стає молодим гравцем. Ну, добре, що у нас небагато підписників. Нових, а то би 100 років. Поверни мене. Так ти вже на воротах. Це була просто заміна. Павло, це була заміна. Ти далі на воротах. Нам б'ють кутовий удар. Так, окей. Треба їх всіх закрити.
Так, а як тут? А, ми можемо тільки цих, чи що? А, два рази, зрозуміло, я трішки притупив, як говориться. Ну? Вибили? Ох, нічого собі, дивіться, як це. Він не точну передачу зробив сюди, але його вибили, і він, в принципі, і утримав. Так, далі. І останній у нас кіт, треба подивитися, хто буде. 10 контроль, 12, ну всіх мало. 22, до речі, в цього Водена. Давайте йому. Можемо навіть впас на хіт йому зробити. Води сюди на бік. Ну все одно він просто буде контролювати, тому якось так. Ти час втратиш, коли переграєш. Ну, я не думаю, що це дуже багато часу витрачає, там матч скільки відбувається. Як, наприклад, планую там, ну, годину-дві в день грати, ну, не знаю, ну, якось так. Ось, звичайно, є люди, які там будуть цілими днями грати, і тут, от це мінус основний, ми про це тоді говорили, що, про те, що хто більше зіграє, той переможе, це 100%, але все ж. Так, отже, передача, не точна передача, можна забрати. На одиничку зіграв 40-івочки. Ну і, в принципі, удар по воротах. Що ти радієш? Гол! А, він же наперед радіє. Кінець тайму. Кінець тайму. Хто у нас знову втомився? Знову асістент втомився. Заміна. Нападників, до речі, у нас нема, треба буде нападника якось придбати. Хоча ми граємо чомусь три нападники, треба буде змінити тактику, напевно. Захисники одні. Замість Вовчика. Давайте випустимо. Dark Long. Чи Long Dark. Другий тайм, починаємо. 1 новий підписник стає молодим гравцем, а інші попадають на трансфери. В наступні півроку так само, зрозуміло. Так, направо. В принципі, Райпер може і звідси вдарити, але давайте трішки підійдемо. Та що таке, чому я втомився? Да, ну, не знаю, може там цілу ніч не спав, ось і Райпер забиває гол! Ну, тут від чого втомлюється? Втомлюється від того, що здійснюють якісь дії. Чим більше дій здійснюють, тим більше втомлюється. Ну, це логічно. Кривоніс б'є нам по воротах. Ну, поки що без проблем, звичайно. Скільки у нас там? Ну, до речі, вже 50 хвилин стрімчик іде. Зараз, після того, як закінчиться цей поєдинок, я всіх привітаю всіх нових підписників. Тому що у нас тут гра дозволяє це робити. Мало таких ігор, напевно. Так, це не цього. Так взаємодіють з чатом. Ну, а ця саме таку має штуку. Так, всіх висунули. І 100% сюди буде, так? Ні, не сюди. Так, сюди Олександр. Другий хід. І Воден буде бити. Сильний удар. Шкода ще, що немає, от, наприклад, голосування. Може є воно? Голосування сильний удар чи точний? Ну давайте просто поголосуємо, просто спробуємо. Напишіть один... Ага! Тобто, дивіться! Зараз давайте голосуємо, точний удар чи сильний. Одиничку або двійку, або нуль, якщо ви проти всього. Просто спробуємо ще раз поголосувати. Поки ти переграєш матч, твої футболісти не покращуються. А, вже все? А що там було? Я вже пропустив. А якщо граєш далі, то навіть після перемоги отримуєш досвід, вивчаєш навики, просуваєш вперед. Невигідно перегравати. О, вже так. Вже проголосували. Напевно, треба побільше цих балів поставити, тому що 3 бали і вже все, і кінець. Зірочки – це мотивація футболіста. Мотивація. Коли футболіст мотивований, його параметри збільшені в 2 рази. Люди, коментуйте максимум в чаті. Чим більше ви коментуєте, тим більше зірочок з'являється. Ви зрозуміли? Ви тут пишуть ж.
Глядачі, ви мотивуєте гравців. Ну, тільки якщо підбиває, то і Райпер в задницю десь туди заїхав. Ось і було все не ок. Тут все залежить, дуже багато залежить від самих футболістів. Просто напишіть ім'я футболіста, щоб мотивувати його. Зрозуміли? Пишіть свій нік, і ви будете... От, дивіться. Наприклад, Райпер мотивований. Всі пишемо, пишемо, пишемо максимально. Давайте, хлопці, можливо, не тільки хлопці. Пишемо, пишемо ніки, і в підсумку будуть всі мотивовані, і ми будемо перемагати. От, ще файна забавка мотивований. Ось, діджей Ложка мотивований. Вони починають стрибати, радіти. О, круто! Викрикнули його нік, і все, він крутий. Круто. Мотивація росте. Всі мотивовані. Зараз чат буде завалений суто ніками. Так, я навіть не встигаю нічого робити, тому що вони постійно мотивовані, вони стрибають тільки, більш нічого не займаються. Ну, звичайно, вони голи будуть постійно забивати. Вже всі зірочками, ось тільки ця частина ще ні. Як і у справжньому футболі, просто по ногах. Ну, я думаю, що це не просто. А так нормально. Кінець. Супер, 3-0, ми знову перемогли. Райпер кращий у нас гравець. Поєдинку. Ніхто новий рівень не отримав, на жаль. Нічого, будемо качатися. Грошей мало отримали. Я думаю, що взагалі зараз музику відключую тоді. Отже, козаки на першому місці вже. Все ок, так і повинно бути. І вітаємо нових підписників. Андрій 177 і Воден 2. Воден 2 він вже був. Що, ще раз підписався? Дивіться на нього. Отже, давайте вимкнемо музику. Хай грає та тільки що грає. Якщо ви взагалі її чуєте. Я чую тихесенько, вас як не знаю. Що в нас тут за лист? Зараз йде дощ, кажуть. Тут різноманітні повідомлення, ми вже їх всіх читали, зараз не будемо витрачати на це час. Всі нові підписники, які з'являються, вони з'являються або на трансферах, ось, на трансферах, або як нові, як молоді гравці. Отже, ось три нових доступно, можемо призначити, вони всі на трансфери. І давайте подивимося, хто у нас є нападаючих. Ось всі, хто, в принципі, всіх вже забили, так? Всіх забили, якогось нападника. Матхак, Ботл і Андрій 177. От якраз Андрій 177 просив випустити на поле. Давайте ми його спочатку придбаємо. 1000 він буде коштувати, 27 років. Придбаємо Андрія. Трохи чути. Випусти мене. Ну зараз випустимо. Де цей Андрій? А куди ми? Ми ж його, здається, придбали тільки що, ні? А... Окей, я, здається, не придбав, здається, когось іншого придбав. Випадково, не на того тикнув. Ну нічого, всіх всіх покупуємо. Так, Андрій. Я не знаю, замість кого випустити. Ну давайте якось так. У нас вже 3 бали, ми ростемо. І продовжуємо. До завтра змінимо передплатників. А ну давайте всі передплачуйтеся. Ти скасував, може бути. Отже, дощ у нас падає, як бачите. Мало-мало людей якось на трибунах. 24, я бачу, нас дивляться, але все ж. Алекс, ти найкращий. Хтось кричить. Алекс, якщо що, там ви тренер. Ще б, знаєте, прикольно, якби десь тут тренер з боку якийсь ходив чи сидів. А просто намалювали якусь би анімацію, що десь би тут якийсь тренер був. Ну, це просто як побажання таке, якщо колись не буде розробникам чим зайнятися, от, домалювали тренера. Ну, суто для стрімів хіба що. Отже, зразу удар, але захисник нормально. Ось пішла мотивація. Пішла мотивація, всі наші футболісти вже мотивовані знову. Тренер, я розчарований, що на мене не пасують, Данило. Я не знаю, чому вони не пасують.
кажи, чому вони не пасують, чому вони не хочуть. Ми нічого не можемо зробити, всі кричать мотивований, там вигукують їхні імена, їм якось до одного місця, що тут матч. Вони всі просто радіють. Так, давайте, що таке? Ні, скасувати, та ну, це що дійсно, це нібито не працює, коли мотивація йде. Скоже, коли йде мотивація, тоді не можна керувати гравцем. Це якась чортівня. А якщо вони постійно будуть кричати, то що? 120, нічого собі. Оце Водера мотивували супер. 79, де вони зараз будуть просто супер-пупер. Де я? От на лівому фланзі в атаці, Андрій. Не знаю, можливо, я щось неправильно роблю, але коли йде мотивація, вони починають стрибати, і я тоді не можу керувати футболістами. Чому лисий? Не знаю. Побрили, напевно. Козаки вперед. Знову пішло. От знову пішла мотивація, і воно все підглючує. Ну не підключує, просто зупиняється. От знову те ж саме, мотивація і все. Як грати за команду? Ніяк, просто знаходитися в чаті і рано чи пізно ми придбаємо, якщо ще не придбаний. Всі гравці, які є в чаті, вони перед першим поєдинком вони потрапили автоматично в команду, всі інші, хто буде приєднуватися, будуть або молодими гравцями, або на трансферах. Рано чи пізно ми всіх придбаємо. Ах! З цією мотивацією я нічого не можу зробити. Це дійсно, це якось не дуже прикольно. Даш дарити? Ну оп, добре, Андрій, все. Ось Андрій з м'ячем. І зараз б'є. Бачиш, як ти слабо б'єш, ех ти. Посадили мене на холодну трибуну, Данило незадоволений. Навіть підписники, потім подивимося, хто. Та пробив ти, ти щось погано пробив. Якщо буду постійно кричати, то постав два в налаштування. Та стоїть два же, здається, ні? Це дійсно така штука, тобто як вони кричать, то я керувати тоді не можу гравцями, так? Мені здається, не можна якось це не знаю, щось зробити. Тому що треба чекати поки. А якщо буде дуже багато людей дивитися, наприклад, буде сотня дивитися, і всі будуть кричати постійно, і що? Я буду просто сидіти, чекати, час втрачати. Випускай мене, та потім вийдеш. Та один матч всього не був. Так, знову пробиваємо. Гол! 2-0. Давай більше голосувань надії. Окей, добре. Без питань, просто час іде. Я, в принципі, готовий повністю все голосувати, якщо хочете. Якось абсолютно без питань. Кінець першого тайму. Зараз відразу будемо розпочинати з голосувань. Заміни. Хто там просив? Данило просив. Ось Водер вже втомлений. Хто там у нас ще? Ну, в принципі, інші не дуже втомлені. Ну, хіба що от Вовчик трішки втомився. Вовчик у нас захисник. Захисника. Давайте Озіла випустимо. Та й все. Отже, другий тайм. Дай мені шанс. Та є шанс, є в тебе шанс. Я тебе не міняю. А хто кричить? А тобто мотивація в суперника також є чи що? Я центральний нападаючий. Окей. А, ще ні. Я думаю, зараз будемо голосувати. Мотивація пішла знову. Давайте голосувати. Куди поснути нашому Денчику? Тиснемо клавішу 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Відправляємо в чатик і зразу буде голосування. Врахуйте, що перші три голоси враховуються. Голосуємо. Пішли трійка, двійка. Так, все, на Асістена. Добре, все. Далі голосуємо, одиничка чи двійка? Після цього одиничка чи двійка?
Зрозумійте, постійно, якщо ми голосуємо на кого паснути, то після цього одиничка або двійка для того, щоб чи пас, чи навіс, чи скасувати. По одному, одиничку, двійку або нуль. Двійка, одиничка, все, ок. Я, в принципі, можу взагалі сидіти і тільки клацати, нічого не клацати, чекати, поки щось зміниться. Але треба просто максимально швидко, або просто збільшити кількість дій. Напевно, я збільшу, тому що я бачу, у нас дивиться понад 20 чоловік, давайте до п'ятірочки хоча б збільшимо. А цікаво, що буде, якщо не визначиться. Тут голосувати не вартує, тут немає що, тут просто забрати нього. Ось, а коли пасувати, то будемо, давайте... Голосувати знову. Ще раз голосуємо. Ще раз. Далі ще раз пробити. Всі впливають на це. Всі впливають. Отже, це наші ворота. Це ворота суперника. Цей гравець, асістент Свент, може на когось паснути. Наприклад, на Андрія, на Данила або на Райпера. Якщо хочете позіртувати над своїм улюбленим стрімером, ботвуйте футболістів супротивника. Ну так. Після цього 1, 2 або 3. Можна пас, навіс або пас на хід. Пас на хід — це нібито вперед. Ось, паснули на нього. На Данила. Але Данила зразу атакують. От, вважайте, що ви граєте в гру. Ви граєте в гру, не я, а ви. Ну, це досить круто зроблено. Отже, і далі. Ми будемо пробивати, напевно, чи ні? А що, я навіть нічого не зробив, він сам вдарив. Я взагалі тут лишній. Це круто. Можете навіть за суперника якогось гравця писати, наприклад, Татарин пишемо всі, і буде Татарин голосуватися. Дебютний голяса, Данил Демократ. Окей, давайте... Ну тут немає за що голосувати, тут просто треба... А, хоча ось асістент забирає. Не вдається, о, по ногах, по ногах. Дякую за шанс. Ех, асістент отримав жовту картку. О, всі пішли, Татарин. Дякую. Що у нас? У нас штрафний, так? Ми пробуваємо штрафний. Давайте ставити стінку. Стінку величезну. Всі за Татарина! Весело. Ну? Удар? Неточний. Отже, асістент тепер знову буде дію якусь. Вибираємо, куди йому пасувати. Можна паснути на Райпера, можна на Данила, можна на голкіпера. Ні, на голкіпера не можна, можна на ззаді тільки. Можна на будь-яку клітинку. Якби інших бачив, інших мотивував. Маєте на увазі суперника? Суперника можете побачити так, але інших просто в чатику. Всі, хто в чатику є, всі є на матчі практично. Далі, після цього там одиничка, двійка або нуль. Пас на хід, навіс або скасувати. Пас на хід. Пас на хід, пас на хід. Давайте сюди пас на хід. Ну і тут, в принципі, голосувати немає що, тут просто бити і забивати. Єее! Та що ви будете 555 писати, нічого не зміниться, треба тільки одну циферку. Знаєте про Татарна? Окей, давайте когось ще когось покажу, хто тут ще є. Хтось такий легкий. Плакса! Пишемо Плакса тепер! Привет, Плаксу мотивуємо, хай він там не плаче. Дивіться, плаче, аж дощ падає кругом. Ось, і, звичайно ж, голосуємо за те, куди пасує Лозіл. Він може на файна забавка тут, Ягуар або асістент. Ну, або десь ззаді, куди хочете. Плакса, ну давай, Плакса. Щось Плакса не стрибає. Голосуємо за те, куди пасуємо.
Я буду готовий спати на коврику, щоб ви мені довіряли, пощо Данило. От. Так, тепер пас навіс або скасувати. А що Плакса не мотивується? Що ж він не хоче мотивуватися? Ну, одиночку або двійку. Одиночку або двійку. Це пас або навіс. От зрозумійте, є пас, це проходить, а можна навіс. От навісив, не точно. Плакса, Плакса, всі кричуть на нього. О, пішло татарин, Плакса. А, воно, тобто, поки ми вибираємо, поки голосування, то нічого не стається. Файна забавка. Підкоплює м'яч. Ну, сі, файна забавка, тепер голосуємо. Можемо на Райпера, можемо на Данила, можемо на Андрія, можемо на Асістена. А можемо десь ззаді, наприклад, на Снейл Скін. І після цього відразу вибирайте там одиничку або двійку ставити. Інтерактивна гра. О, на Данила, паснули і далі просто одиничка. Ну, в принципі, тут без варіантів, давайте просто я зроблю, там більше без варіантів. Ну і на цьому закінчується у нас перший тайм, ну, прикольно. Тепер можете писати в коментарях, як вам така гра. Суто гра з підписниками, тобто вони вибирають, як нам грати, куди пасувати, що робити. На полі лише гравці, які у нас є в чаті і тому подібне. Ось, я практично мало на що впливаю, я можу тільки заміни робити, кого випускати, та й все. В принципі, так, це також можна якось голосувати. Завершуємо поєдинок. Новий рівень у нас Павло отримав. 17 рівень, захист у нього підвищився. Андрій, 177, 6 рівень. Ну і, в принципі, все. І кращий гравець у нас Воден. Данил Демократ, 2-й. І асістент Свен, 3-й. Грошей мало отримали, але все ж. Ми 4-0 перемогли, навіть незважаючи на те, що такою фігньою займалися. Ну, це образно, звичайно. Не грали, ніхто, напевно, більшість навіть не знає якась суть цієї гри. Просто вперед. Велика затримка, та нібито ні. Чого я не забиваю? Ну, я не знаю, чому не забиваєш. Мені здається, що велика затримка, тому так довго йде з голосування. Можете, в принципі, по чатику, от кого є можливість, можете подивитися, через скільки часу вирахувати по секунді. Чатик ви ж бачите на екрані. Можете вирахувати по секундах, скільки є затримка. Ну, це все ж менша затримка, чим на Твічі, чим на Ютубі. Там є можливість, звичайно, зробити взагалі без затримки, але тоді половина навіть з тих, що дивляться, все одно не зможуть взагалі дивитися. Отже, вітаємо нових підписників з Падіс 1434 і Нік 28. Ми постараємось, щоб було вам цікаво з нами. Окей. Давайте відразу подивимося, де вони тут. Три гравці аж є. Давайте їх на трансфери виставимо. А, вже немає куди. Тобто, I'm sorry, хлопці, наступний раз уже, Ну, не наступний раз мається на увазі. От закінчиться міжсезоння, почнеться інше. Або молодий гравець ви будете. Ви там будете молодим гравцем, наприклад. Ви в будь-якому разі з'явитеся. Купити можна ось цих ще. Купи мене спаді. Ну, поки що вас тут немає. Поки що ви ще не прийшли. Ви десь там в іншій команді граєте, щось в тому роді. Йдемо на розборки. Ультрас, треба 5 чоловік на стадіон. Затримка 20 секунд, кажуть. У гравців є показник точність удар, сила, точність удару, сила і тому подібне. І твоєму гравцю підісталися такі показники. Ну так. Зайти в статистику рейтинг. Статистика, рейтинг. Ага. Отже, тобто ми тут ще можемо дивитися кращих гравців в загальному турнірі. І дивіться, що виявляється, що нас Воден... Сьомий гравець у сьомому турнірі бомбардир, тобто 6 голів забив, тут якісь ідеї є, 85 гравців, якийсь грек. Скажу, що це грек, так? Кібернетскраш на першому місці, але вони там зіграли багатько, ми там зіграли досить небагато. 6 голів, 22 точність, 10 пас, 20 захист і 22 контратака. 19 років, до речі, Водену всього 19 років. А, 32 роки, тю, рівень 19-й. Прикольно.
Олександр ось 9-му місці по кращих бомбардирах. Данил Демократ на 10-му місці ділить з Райпером і ще з якимось Греком. От якось так. Асистенти. Асистент Ягуар у нас на 7-му місці по асистентах, в загальному заліку, можна сказати. Асістент Свен на 8-му місці, і файна забавка також на 8-му місці. Захисники кращі. Денчик на 9-му місці, Діджей Ложка на 12-му місці, Снайлс Кін на 13-му і Вова на 13-му також. Голкіпери. Голкіпери поки що в кінці, тому що всього 2 сейви. Ну тут небагато є різних речей. І клуби, кращі клуби, наш клуб на 4-му місці по балах, тому що ми поки що багато не зіграли в поєдинки, там 4 матчі всього-навсього. Ось так, 4 матчі і у нас 4 голи. Ну якось так. Що, давайте ще один матч зіграємо, щоб хоча б 5 матчів, а далі буде видно. Дякую за хороші налаштування стріми, зазвичай не можу дивитися Twitch. Ну, я наступного разу спробую на сотню ще зменшити бітрейт. Ну, тут на цій грі не потрібно великий бітрейт. Ось я поставлю 2000 рівень, буде все ок. 20 секунд, так. Купи мене в команду, як не забуду, то... От, що знову, чому воно так, як з вами, Алекс Тахчі і тому подібне. Що це таке? Чому воно так часто стрибає? Отже, давайте пасувати. Дай вдарити. Так, це не від мене залежить. От залежить від гравців, від футболістів, які... Точніше, не футболістів, від інших глядачів. Отже, у нас пасує Діджей Ложка. Може паснути на файну забавку одиничка, на Ягуара двіючка, або на Асістена тріючка. Можна паснути, звичайно, на Вовчика. Можна на голкіпера, на Павло Думич. 15, якщо натиснете, і все. Ми клонуємося. Ну так, дивіться, ми граємо на стадіоні суперника, багато гравців. Так, отже, всі на файну забавку. 2 голоси. А, я забувся, треба було поміняти кількість голосів. Один, граєш? Так, в нападі. Випустив Озіл. Так є ж ти, здається, ні? Ну, тут можна пас, тут не можна довго чекати. Ох, пішла мотивація знову. Не забувайте про мотивацію, мотивуйте гравців. Ще раз голосуємо. Одиничка на Райпера, двійка на Уадена, трійка на Ендрю, чи Андрій, четвірка, 11 на Сістена і так далі. Можете просто так кудись паснути. Кому куди подобається? Можете все, що хочете робити. Все залежить від вас. Голосуємо на Райпера. На Райпера, молодці. Ну, тут будемо пасувати, тут я не буду довго чекати. Ось. І зараз... Знову пішла мотивація, багатько мотивації. Як з вами грати? Пишете циферки, тому подібне, голосування і тому подібне, все тут є. Я готовий до виходу на поле у другому таймі. Данило краже. Треба не забути про Данила. Як грати? Ну я ще раз кажу, от коли йдуть голосування, тиснете циферки, які відповідні тому, що вам подобається. Тільки я не можу нічого зробити, всіх мотивація. Всі Андрія мотивують. Добре, давайте голосувати. А, хоча тут голосування немає що, тут просто треба атакувати його, забрати. Ааа, знову Райпера. Забираємо, кажу. Це мені нагадує симулятор клікання. А, можна два рази? Це колись не було. Всім привіт. Хтось знову прийшов на стадіон і кричить всім привіт. Голкіпер стрибає, я сподіваюся, він зараз стримає. Так, значить, захисник. Якщо стрибають, значить їх мотивували. Хтось там викрикнув його на трибунах. Райпер, Павло. Ще хто там? А, Андрій. Кричать, вони починають стрибати, їм це весело і все. Давайте ми паснемо десь туди вперед. Ось, далі сюди. Я в центр поки що. Потім дам той відкинути. Отже, треба хоча б один гол забити.
26. Оу-оу-оу-оу-оу. Окей, дивіться, давайте трішки думати тоді, не просто тиснути що-небудь чи що ваш футболіст. У нас є оцей Воден, він може вдарити по воротах. Може вдарити по воротах, наприклад. Ось, може паснути на Райпера, може на Андрія і тому подібне. Давайте голосувати, що він буде робити. Голосуємо. Голосуємо! Двіючка, чи можна на суперника навіть паснути. Можемо на голкіпера паснути. О, хтось на голкіпера пасує. Які ви мудрі. Окей, тепер точний удар або сильний. Чим відрізняється точний від сильного? Точний це просто б'є, а сильний відбувається, якщо що. От, просто на голкіпера, молодці. Молодці! Це ми зробили, це не я. Перший тайм завершується і 0-0. Печалька. Так, хто там просив? Данила треба випустити. Давайте Данила випустимо. Воден трішки втомився. І Озіл також просив, півзахисник. Замість Файна Забука втомився. І хто у нас там ще є? Олександра давно не випускали. Давайте як замість Ягуара Олександра. Другий тайм. Поїхали. Ти почав голосування, а не ми. Ну що ж, ще разок, починаємо. Олександр наш, новенький, свіженький з м'ячем. Можна паснути верх на Андрія, два на Данила, трійка на Райпера. Може ви хочете на Озіла сюди паснути, або на Асістена. А може десь ззаді на Снейскіна? Я як Чичиріто на заміні забиваю, каже Данило. Пас або навіс, пас або навіс, що краще? Одиничка або двійка, одиничка або двійка. Трійки немає, 28, про що ви? А, може за того, що затримка велика. Мотивований. Він радіє, тому що на нього не була передача. Він так обрадувався, що передачі на нього немає. Окей, давайте спробуємо вдарити. Не голосуючи, просто вдарити. Треба нам гол забити. 0-0 завершимо. Є! Забиваємо перший гол. Молодець, Данило. Дійсно він там казав, що заходить на заміну і постійно забиває. Молодець. Як грати за команду, так сказали вже багатько разів, що всі нові, хто прийшов пізніше, ви з'явитеся на трансферному ринку або як молоді гравці. І пізніше ви потрапите в команду. Зараз вже і так забито. У нас дивиться більше 20 людей. І дивно, я не думаю, що стільки багатько буде. Я задоволений. Досить непогано. Не розчарувалися, можна сказати. Не розчарували мене і, можливо, навіть і розробників. Забираємо в нього м'яч. Коли мені дають шанс? Не знаю. Так ви ж бачите, що це не основне я. От коли пасують. Мотивація. Отже, давайте голосувати. Одиничка на Андрія, двійка на Данила, трійка на Райпера, четвірка на Олександра, п'ятірка на Озіла, шістірка на Асістена. І треба буде змінити дійсно кількість спроб. Ну, точніше, не кількість спроб, а кількість голосів. Тому що, дивіться, один, два, двійка на цього. От, бачите, люди тобі дали, Андрії. Шанс, вони паснули на тебе, але правда, ось Вовчик тобі не дав шанс, він погано паснув. Придеться тобі підхоплювати м'яч. Ах, чат просто не дає. Данила Демократа забили. Ах,
Якщо хтось не зрозумів, коли з'являються ці всі повідомлення, коли йде мотивація, я не можу нічого робити, мені приходиться чекати. Ми можемо вдарити, будемо бити. Давайте що робити? Давайте що робити? Ми можемо вдарити з далекої відстані, можемо паснути на Данила, можемо на Райпера і так далі. Голосуємо. Що робимо? Одиничка бити, четвірка паснути на Данилу, п'ятірка на Райпера, на Олександра дев'ятка, десятка на Озіла. Давайте, голосуємо. А можна просто пройтися, але це не дуже хороша ідея. Але хтось проголосував двіючку. Ну давайте, якщо бити, то одиничка. Все ж вибрали бити. Окей, точний удар або сильний. Точний або сильний. Одиничка або двійка. Одиничка або двійка. 20 секунд. Шкода, що така затримка велика. Гол! Дивіться, який голасо! Нічого собі, майже з центра поля. Майже з центра поля. 2-0. Ох, молодець, молодець, сейв нарешті. Павло Думич сейв зробив. Так, давайте кутовий. Нам потрібно закритися. Давайте нашого голкіпера підтримуйте. Павло Думича. Ну, є він на тому. Підтримуйте, щоб він зміг вистрибнути і все ок було ок. Ой-ой-ой, небезпечно. От мотивація пішла якраз вчасно. Молодці, дякую всім, хто підтримав Павла. От завдяки вам він втримав. Мотивація пішла, він тепер задоволений за того, що зміг відбити. Він просто тут радіє, тут біля нього стоять просто нападники суперника, просто за 2 метри, а він ходить і стрибає, ура! Він просто на цьому небі щастя, що йому вдалося, але тепер захисник нічого не може зробити. Забрав, відбив. Вовчик, молодець, Вовчик. Поїхали вперед. Ну, майже. Все, кінець матчу. Молодці. Круто зіграно. 2-0 перемога. Так, бачимо, асістент Свен отримав 25 рівень. Ой, 25-й, 17-й рівень, просто плюс 25. Данил Демократ, кращий гравець поєдинку. Андрій, 177, другий. І Павло Думич, третій. А ще Олександр, 021, отримав 19-й рівень. Супер. Грошей мало отримали, але все ж. На першому місці ми зіграли 5 поєдинків. Вітаємо нових підписників. Серега Грабер, Ківан, 24, і Іван Федік. Ви рано чи пізно будете в команді, ну, як мінімум, на трансферному вікні також з'явитесь, або будете молодими гравцями. Всі, хто є в чаті, рано чи пізно вони тут з'являться. Ну, якось так. Що ж, думаю, для початку вистачить. Давайте подивимося ще статистику, що у нас тут. Маторська ліга, 5 очок, ось нормально. Якщо в третю лігу перейдемо, вже по 3 очки за перемогу будемо отримувати. Нагадую, що коли дотягнемось до сотні, то отримуємо один ключик. Потім ще один, то подібне. Завтра буде точно ще один стрім. Можливо, є якісь вірогідність, що сьогодні пізно ввечері, але я не знаю, чи хтось буде дивитися. То ок. Не забувайте поширювати серед товаришів цей твіч канал. Якщо буде побільше людей, то більше в мене буде мотивації частіше проводити цей турнір. Ну це досить весело. Як вам? Мені дуже сподобалось. Мені прикольно. А чому у нас тільки 3 бали? А, я зрозумів. Тобто це ділиться на двох. Нас же ж двоє за Україну грають, ще один гравець якийсь грає за Україну. Отже, ну і на цьому все дійсно будемо тоді завершувати. Півтори години ми
провели стрімчик, ну майже півтори години. Якщо ще якось якісь побажання, питання і тому подібне, то можете запитувати, якщо хтось знає, в чаті знаходиться розробник цієї гри. Гра українська, якщо так, хтось не в курсі, то ми в неї граємо. Ось, і або сьогодні ввечері. Дякую, Гардемун, тому що я ще сьогодні планую на Ютубі зробити стрімчик. Ось, або завтра вже десь. Можливо, в такий самий час завтра. Як той мій гол? Супер, супер. Алекс, купи мене на останок, щоб я влився в команду. Олег, давайте Олега. Окей. Купуємо. 7 тисяч коштує Олег, а скільки він? 29 років, 37 пас, нічого собі, він хороший такий ук. Про всяк випадок, нагадаю, що можна поставити 2 для мотивації, або 50%. А на що? Тобто... А, дійсно, давайте тоді зробимось так. А ще тако поставити. Скільки мають глядачі повторити? Тобто, якщо ми двоєчку поставимо, то двоє повинні повторити один той самий нік, тоді в нього зростає мотивація на 100%. Хай буде так. І тут давайте поставимо п'ятірочку на майбутнє. На майбутнє. І ліміт поставити, хай буде 60 секунд. 60 секунд. Вигук футбольних фанатів. Скільки глядачів має повторити? Один той самий вигук? Ну, думаю, що це поки що не вартує. От тільки би, добре би їх змінили, обмежили це все. Якась кількість символів і було обмеження. Ще якийсь гравець за Україну з'явився, ага. Купити можеш. Так от всі, хто тут є, тих можу придбати. На 11 тисяч і все. Уже вечір. Ні, не вечір, мається на увазі ніч. Це вже вечір, половина восьмої. Зараз на 8 годину я планував якийсь би стрімчик на Ютубі, а потім ще буде час. Якось так. Окей, добре. Добре, будемо завершувати. Все ж дійсно. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, хто підтримав. Сподіваюся, вам сподобалося. Підтримали Україну, підтримали мене, підтримали українського розробника. Ось. І тоді, напевно, до завтра, або, можливо, хтось захоче за півгодинки на Ютубі, якщо, звичайно, я надумаю щось пострімити. На цьому все. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play українською. Тримайтеся!